Вересень для мешканців Варварівки – особливий місяць. Адже не за горами, власне, день народження самого мікрорайону. Раніше він був окремим селищем, відтак має славні традиції. На День міста в центрі зібрались і старі, і малі. А виступали перед ними відомі в Миколаєві виконавці. Птиці, крилья, паруса, віддихають яхти у причалах. Вітерок ласкає водяну і гладь. Концертна програма видалась досить насиченою. Спочатку ансамбль пісні Миколаївської обласної філармонії «Вільні козаки». А потім глядачі могли спостерігати парад козачат маленьких. Це учні початкових класів місцевої школи номер 60. До речі, вихованці 60-ї школи в той день взагалі стали найбільшими зірками і прикули до себе всю увагу. Окрім маленьких учнів, парадом пройшлись старшокласники і спортсмени школи. І чистого неба – це те найдорожче, що нам усім треба. Нам всім місці я желаю тільки одного, щоб ми в одному нашому общому домі, Миколаєві, жили щасливо і пусть Господь нам в этом помогает. С праздником! Олег Гордій, Павло Ткаченко, МСН.